Мене звати Вікторія Загородня. Сьогодні ми знову з вами зустрілися. У мене в майстерні з кимось знову, з кимось вперше. Але я всіх вас рада бачити в цьому відео. І сьогодні ми з вами робитимемо дуже цікавий торт у формі автомобіля. Отже, до наступних зустрічей і гарного вам дня. Дякую за перегляд.